Брайана! Брайана! Еліс, Еліс, ти хіша, все добре, заспокойся, розслабся, розслабся. Що з нею? Я не знаю, вона просто почала кричати ім'я Брайана. Зараз я приберу руки, а ти просто не будеш кричати, добре? Спокійно, добре. Це ж Пол. Саме так, Пол поліцейський. А зараз залишайтеся на місцях. Слухаю. Джино? Невже це ти? Тебе погано чути. Так, це я. Я втомилася від чотирьох стін. Можливо, сходимо куди-небудь? Мені все одно, як ти це зробиш. Зроби не все. Де зараз Брі? Це погано. Не вистачало нам іще повідомлення новинок. Дідько, казино – це приватне майно. Просто тримайтесь. Мейсоне, забери своїх друзів і бався десь у іншому місці. Брі, тобі потрібно навчитися оволодіти собою. Ти такий розлючений. У чому справа? Я сказав, ідіть геть, вибач. Але ми не підемо, якщо вважаємо, що це на благо. Ми не підемо звідси, поки заклад не зачинять. Брі, скажи нам, як це бути капітаном Титаніка? Не розумію, чого вона злякалася. А що ви робили в підвалі? Ну не фундамент, звісно, перевіряли. Ми ховалися. Ця дівчина хвора, їй негайно потрібно до лікарні. Про неї потурбується Кортні. З нею все буде гаразд. Їй потрібен лікар. Я знаю, що він їй потрібен. Але не цей ваш лікар Роулінгс. Ти говориш це вже вдруге. Послухай, ну, цей хлопець небезпечний. І всі про це знають. Ну, звісно. З тобою їй точно стало краще. Брайан помер. Казали, що він самостійно вбив себе. Як це сталося? Розкажи, Еліс, ти була з ним у Бостоні? Заспокойся і не наполягай. Еліс, не поспішай. Брайан помер. Це не був суїцид. Його вбили. Це було вбивство.